Bootsy Nike Phantom 3 Academy FG напівпрофесійного рівня належать до серії Hyper Venom і розроблені спеціально для атакуючих гравців. Модель має маркування FG і призначення для гри на синтетичній траві, а так само на звичайних трав'яних жорстких полях. Легкий, міцний і гнучкий верх має суцільнокроєну конструкцію і виконаний з текстильного матеріалу. Верхня частина має рельєфну текстуру, яка підсилює контроль м'яча. Інтегровані в матеріал верху і об'єднані зі шнурівкою динамічні нитки Flywire забезпечують більш щільну адаптивну посадку boots. Асиметрична шнурівка збільшує ударну зону. Внутрішня устілка за технологією Nike Grip забезпечує додаткову фіксацію стопи усередині бутси. Підошва виконана з легкого ТПУ пластика, спроєктована для розвитку максимальної швидкості і маневреності. Шипи плоскої і гексагональної форми створюють впевнене щеплення на сухому натуральному газоні.